Красилівський район – територія Росоловецької сільради. Серед поля, як острівець у морі, братська могила жертв фашизму. Аби дістатися до неї, треба йти через приватну земельну ділянку, бо навіть стежки сюди немає. Захоронення розташовано в масиві розпайованої землі. Як розпайовували цю землю, як давали цю ділянку, коли там є захоронення і ніякого під'їзду. Ми майже рік, от зараз спливає рік, ми боремося за те, щоб туди була дорога, щоб туди був під'їзд, щоб можна було це захоронення привести в порядок. У воєнні роки Леоніду Підлісному було всього два, коли його із матір'ю ув'язнили до німецького концтабору в Кам'янці-Подільському. Нині він один із тих, хто дійсно переймається збереженням подібних захоронень. Коли ми останній раз приїхали, що ми побачили? Ми побачили розриту могилу і кістки, дитячі кістки зверху. Що там шукали ці варвари? Що вони там шукали? І що цього ніхто не бачив, нічого не знав. Голова ж Росоловецької сільради, на балансі котрої і є це захоронення, запевняє, повідомили у поліцію одразу, як тільки виявили, що воно розрите. Однак правоохоронці кримінальне провадження не порушили, оскільки не бачать складу злочину. А того, як так сталося, що під час розпаювання земель не спроєктували дорогу до могили, сільський голова пояснити не може. Утім, помилку, переконує, вже виправляють. Укладається на даний час договір сервітуту між Росоловецькою сільською радою і власником земельної ділянки для забезпечення проїзду. В даний час договір земельного сервітуту на завершальному етапі, після його державної реєстрації, він вступить в силу. Власник земельної ділянки погодилися забезпечити під'їзд безкоштовно. Проте коштів у бюджеті сільради на благоустрій пам'ятки історії все одно нема. Проблем у нас є надзвичайно багато, куди кошти використати. Потрібно використати на нагальні проблеми. А такі питання, як облаштування, облагородження, там можливо залучення фінансування з інших джерел. В даний час проводиться пошук спонсорів. Колишні ж в'язні концтаборів і не просять грошей у влади, а готові самотужки облагороджувати захоронення. До прикладу, саме завдяки їхнім старанням дві братські могили біля сусіднього села Манівці набули належного вигляду. Два захоронення в такому занедбаному стані, завалені деревами. Ми майже три роки вирішували це питання, не просячи у влади копійки грошей на це. Зараз там зроблені прекрасні пам'ятники, прекрасна огорожа, якби так було скрізь. Найбільше ж побоюється Леонід Йосипович, що з часом разом з такими, як він, відійде у вічність і турбота над захороненнями жертв фашизму. А таких могил на теренах області близько сотні. Тому закликає нас не бути байдужими.